Доброго раночку всім тим, хто до нас приєднався. До нас завітала гостя Тетяна Самойленко, депутат Київської обласної ради, голова комісії з питань свободи слова та ЗМІ. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні наш ефір починався, ми відзначаємо День парків, і саме цю тему ми вирішили підняти з Тетяною. Так, чи достатньо парків в Україні, на вашу думку, і парки, які безпосередньо в Києві? Ну, на мою думку, парків в Україні достатньо. Ну, подорожуючи нашою країною від маленьких сіл так до містечок і великих міст, реально в кожному селі і місті є хоч один парк чи сквер, ну, 100%. Але вже в якому вони стані, це інше питання. Так, хочеться просто, от в Києві є деякі парки, які прям в ідеальному стані. А якщо брати саме Київську область, чи є там парки, які доглянуті? Угу. У нас з родиною, коли є вихідні, ми собі таку взяли традицію подорожувати Київською областю на вихідних. О, так, подорожувати парк. У нас маленький синочок, тому ми його знайомимо з Київською областю, і зоопарками, парками. Є багато муніципальних парків, є вже і багато приватних парків. Ну, почнемо там, є Добропарк, є парк Сакура. Але якщо родина складається з трьох, там, чотирьох і більше осіб, то в приватні парки, ну, реально, це по бюджету дорого. Да, заплатити за вхід за кожного члена родини, чимось туди доїхати, потім там щось собі придбати. Але якщо це ще маленькі діти, які побачили там каруселі, там іще щось, це реально дорого. Є парки муніципальні, нещодавно була в місті Буча, на превеликий жаль, вперше, чому я раніше туди не потрапила, там величезний парк, більше 50 гектарів із набережною. І що мені сподобалося, що там, по-перше, майданчики розраховані на різний вік діток, так, не лише там до 5 років. Не класична система. Так. Тобто для різного віку дітлахів є розваги. Різні зони, там був форум, мене запросили туди, і там в одній локації сцена літня накрита, є сцена не накрита. Тобто так все розкидано. Ну, величезні композиції квітів. Ну, от правда, йдеш, там пікніки, там скейт-парк. Ну, я в шоці була, я говорила з міським головою, як вам це вдалося? Він каже, багато воювали, тому що і підприємці там взялися шматочок і землі хотіли собі там під якусь підприємницьку діяльність забрати. Ні, відстояли, зробили там муніципальний парк, ну, дуже круто. Якщо брати моє місто, в якому я живу, в якому народилась, місто Фастів, у нас є парк міський, він невеличкий, якщо порівнювати з Бучею, але до певного періоду часу він був міський, зараз місто підписало договір з приватним підприємцем і дало цей парк там в оренду йому на багато-багато років, і отут вийшла біда. Тому що умови підприємець ну, не завжди виконує, які прописані там на тому договорі. І от у нас з парком реально великі проблеми. У нас невеличкий там дитячий майданчик, якась невеличка сцена. Ну все. Ну, да. Отут одразу виникає запитання, а чому тоді місцева влада дозволяє підписувати таке? Чи ви розбирали цю тему? І в чому проблема? Можливо, є ще парки в регіонах, де є така проблема, коли віддають під розквіт, по суті, щоб вкладали. А він занепадає. А він занепадає. І в чому проблема, на вашу думку? Дивіться, в нас, як виникла ситуація, розбирались, і це вже не одного року було питання. Вони планували і робили великі проекти. От за цей період часу ми зробимо тут це все буде гарно, класно. Якось юридично там було дуже важко цей договір розірвати з приватним підприємцем, і вони пішли на інші умови, змінили приватного підприємця, але договір залишився той самий. І ситуація з парком залишилась той сама. І реально фастівчани піднімають це питання, ну, пишуть звернення, але, в принципі, до якогось такого, ну, все такими маленькими-маленькими кроками, на жаль. Тобто, по суті, для людей нічого не робиться, але і в парку нічого не відбувається. Так. Якийсь такий механізм, ну,
Ну, це треба покращувати саме ці механізми. Пані Тетяно, хочеться, дивлячись на ваш захват з приводу парків, от дізнатися вашу думку. Як ви думаєте, як краще, якщо робити парки більш для людей, зберігати ту модель, яка була раніше, коли там одна площадка, ну, умовно кажучи, одна сцена, чи все ж таки ось іти в сторону вже новаторства і зонування їх? Тобто тут може бути скейт-парк, тут може бути одна інша площадка. Ну, я вже ж за зонування, тому що різні люди, різні вподобання, різний вік, по-перше. По-друге, також нашим паркам не вистачає інклюзії. Так, для людей з інвалідністю мало що є в наших парках, просто щоб, ну, це не тільки люди на візочках, так, це і інші вади в здоров'ї. Мало того, в деяких парках, якщо ми вже говоримо відверто, і немає вбиралень. А якщо це, вони, до речі, проблема велика. Це величезна проблема. Так. А якщо вони є, то так само в якому вони стані. Так. Так. От, я думаю, що зонування – це круто, там спортивні майданчики, там сцена, тому що якщо навіть ми в парках будемо організовувати якесь дозвілля, щоб також не заважати одне одному. Тут зона відпочинку для пікніку, тут вже якісь кав'ярні можна, тому що там, де відпочинок, там і бізнес, ну, правда. В принципі, це і податки в громади, це добре. Ну, я думаю, що краще все-таки зонувати. А чи є наразі якісь державні програми, які сприяють розвитку парків в країні? Ну, у зв'язку з децентралізацією всі, практично всі повноваження пішли, залишились на місцях, так, тому якихось таких державних програм немає. Єдине, що я бачила, що є постанова Кабінету міністрів про те, щоб у парках більше робили дозвілєву таку сферу, спортивні руханки при парках робили, це покладено на відділи і управління молоді і спорту, от щоб активні громадяни піднімали здорову націю, здоровий дух. Так, це єдине, що я бачила. Так, хочеться також зрозуміти, перепрошую, хто ж все ж таки повинен доглядати за чистотою парків? Якщо це парк муніципальний, міський, значить це відповідні комунальні служби. Але знаю, що багато є небайдужих людей, які організовують самі толоки, суботники, там прибирають, там щось підфарбували. Я так само беру участь в цих толоках, нічого в цьому такого не бачу. Але потім, коли в Фейсбуці бачимо чи оголошення, що відбудеться толока, чи вже вона відбулась, я бачу багато коментарів негативних. Ой, от вони отримують зарплати з наших податків, ну, а чому ми маємо прибирати, робити чиюсь роботу? Це право кожного громадянина, я вважаю. Якщо люди собі вирішили, якщо є можливість, якщо є кошти придбати ту фарбу, тому що реально в бюджетах величезні дірки, і пріоритет – це не парки 100%. Для людей пріоритет – це освіта, це питна вода, правильно, дороги, от, парки трішки на іншому місці. Тому якщо є така можливість, і люди долучаються, і можуть прибрати, допомогти паркам, чому б ні? Просто зазвичай ті хейтери, які пишуть, що ви отримуєте гроші і так далі, тому подібне, вони ж якраз є тими смітниками зазвичай. І що, на жаль, так. На жаль, і просто багато людей, які готові безкоштовно приходити і давати приклад, та навіть діти, елементарно в тих самих парках, просто на прикладі показати, що так не можна, а ось так можна, а ось тут краще те, а тут краще те. І навіть з маленьких діток. Ви почали говорити стосовно зонування парків. От я нещодавно була в одному недавно створеному парку, і я там навіть побачила дощечку, яка для незрячих. Забула, як називається. Правильно. Да. Тобто теж зонування для маленьких, для отаких, ну, просто дуже класно, коли... Але це на рівні зроблено загального, так? Але місцева влада більше піклувалась про те, щоб створили там саме зонований такий парк. Як мотивувати владу, щоб вона шукала гроші для створення цих парків? Тому що саме місцева влада або дає поштовх створенню цьому, або навпаки стримує.
Ну, по-перше, так як ми говорили вже, що в інших містах і приватні парки відкриваються, і доволі круто вони себе почувають, люди їдуть туди, витрачають свої кошти, а це бюджети оцих громад, насправді. Тому міські голови та місцева влада має розуміти, що туризм, він якраз от і додасть. А якщо ви зараз витратите на це кошти, там, певно, воно вам 100% відіб'ється, за якісь роки ви на цьому ще потім будете заробляти. Тому, якщо от є такі активні люди, я знаю, багато громадських організацій створюється, треба писати проекти. Зараз багато міст створюють громадський бюджет участі. Це так само можна через ці кошти якісь маленькі зони композиції починати створювати. Починати з маленького. Так, так. А потім уже і можна вийти на якийсь більш кращий рівень, який так само буде і радувати, і милувати око не тільки жителів міста цього, а й ті, хто приїдуть, гості. І мені здається, що це буде маленька мотивація для того, щоб це все збільшувати і долучати людей до цієї справи. Так, 100%. Ну, знаєте, просто ми часто, досить часто забуваємо, що парки – це частина нашої екосистеми. І якщо вони в неналежному стані, то, типу, питання не до влади, чому там сміття лежить. Так. Питання, перш за все, до вас. Чому ви дозволили це сміття туди викинути мимо спеціально призначеного місця? І от є ще питання, на вашу думку, от… Просто цікаво, що б ви на законодавчому рівні змінили зараз в тому, що ми маємо в законодавстві, аби вберегти і допомагати паркам? Угу. Насправді, я знаю, що навіть якщо брати от, знову ж таки громади невеличкі, земель як таких уже, щоб створювати нові парки, немає. Залишились ці якраз землі рекреаційного призначення, парки. Ну, потрібно, я думаю, законодавчо от, вводити заборону на те, щоб ці парки знищували, так? Залишили те, що є, допомагали, підтримували. Я знаю, що в Києві, у великих містах є проблеми, коли є оці зони відпочинку, так. Приходить забудовник і на цьому місці хоче створити… І якимось чином отримує дозвіл. Дозвіл, так. Так. І парку тут, він був, тут його вже немає. З'являється чергова високоповерхівка, нам потім немає чим дихати, немає де погуляти. Я думаю, що оці парки, їх просто треба берегти на законодавчому рівні і не віддавати ні в якому разі під будівництво. Ну і в першу чергу, щоб люди піклувалися про те, що навколо, і не смітили, і підтримували. Навіть так. Те деревце одне посадити весною, і то це, мені здається, що це буде дуже-дуже важливо. 100%. Тому що, коли ти приїжджаєш в інше місто і бачиш, який там парк, і розумієш, що, можливо, у них більший бюджет, ніж в іншому місті. Можливо, у них там більше підприємців або більш активних людей, які можуть там допомогти реалізувати такі проекти. Але ти розумієш, що і в маленькому своєму місті ти теж маєш можливість і хочеш це зробити. І, ну, реально, набагато красивіше зайти і побачити квіти, побачити наречену з нареченим, які фотографуються, так? Побачити, як люди на пікніках сім'єю. Обережно своєю. На пікніках. Так. Обережно, так. У вас була попередня тема про пікніки? Ні-ні-ні, просто зазвичай після люди, пікніків так, або так. Лишають щось, так. Або не дай Боже. Бо в нас так. Проблема, а, і смітників замало, б, вбиралень замало. Так, це також є проблема, на яку треба звертати увагу. Пані Тетяно, ми вам дуже вдячні, що сьогоднішній понеділковий ранок ви були з нами. Друзі, у нас у студії дякую. Тетяна Самойленко, депутат Київської обласної ради, голова комісії з питань свободи слова та ЗМІ. Ми сьогодні говорили про важливу частину нашого з вами життя, адже парки – це частина екосистеми нашої з вами, де ми приходимо, дихаємо повітрям. Проте є один, але дуже важливий момент. Перш ніж казати, що хтось робить щось не те, ті погані, ті взагалі ні про що, ви краще дивіться і слідкуйте за собою, куди ж ви викидаєте сміття. Домовились?